Шановне панство, протягом певного часу наша група займалася рекламою одного із сайтів. Як ми і обіцяли, усі гроші, які ми отримали від реклами, ми витратили на нашу армію. Ми зв'язалися з волонтерами Полтавської області, і вони сказали, щоб ми, ну, попросили нас купити отаку от штучку, томатну пасту в пакетиках. Ось таку ми купили пасту. На всі гроші у нас вийшло 70 пакетиків томатної пасти. Зараз я її понесу до наших волонтерів. Ось іще. Ця паста потрібна для сухих борщів. Тобто волонтери там роблять якісь сухі борщі такі, які там солдатам, ну, потім легко буде зварити, і їм просто треба буде там додати там, чи в зажарку, чи куди, я не знаю, там це не важливо, але їм потрібна ця томатна паста. Купили ми 70 пакетиків, зараз віднесемо. Тепер стосовно реклами, сума, яку ми отримали, вона дуже скромна, це там 200 гривень, ну, ось чек за ці, ну, я його викладу ще фотографіями. Сума, яку ми отримали, дуже скромна. Чому така скромна сума? Ну, уявіть собі, щодня було з нашої групи близько 100 переходів на сайт. Ну, хто за таку рекламу багато заплатить? Тому нам обіцяли, якщо буде близько 1000 переходів щодня, за місяць нам будуть платити 1000 гривень. То нам, ми робимо з вами 1000 переходів і щомісяця отримуємо 1000 гривень, це 1000 гривень знову ж таки йде на армію. Як на мене, то це більше, ніж нічого. Багатьох у групі накаляло те, що є така реклама, ну дійсно, нам це теж в адмінці не особливо, як би сказати, не особливо нас радує. Але якщо ми можемо заробити гроші для нашої армії, то чому б і ні? Ми можемо, звичайно, викладати щодня там пости на зразок там Путін хуйло, які будуть збирати там сотні лайків і репостів, і підніматимуть усім настрій, але шановна диванна сотня, шановний добровольчий батальйон диван, давайте не будемо стріляти холостими. Вам, ну, це нікому нічого не коштує зайти на сайт щодня там і пролистати кілька новин, там перейти. Якщо у вас безлімітний інтернет, ну витратьте там 2 хвилини, але армія отримує якусь цю. Без вас, якщо ми всі разом не будемо, ну, не можемо навіть цього зробити, що ми тоді хочемо?